Вітаю вас, шановні телеглядачі. У нас в гостях керівник творчої студії Наталія Журавльова та вихованець цієї студії юний актор Савелій Закуштуй. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Цими днями Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, людей, які загинули під час Революції Гідності на Майдані Незалежності. І сьогоднішня зустріч не випадкова, адже вчора відбулася прем'єра вистави «Мій тато став зіркою», присвячена героям Небесної Сотні. Пані Наталію, чому саме така тема і як вона зародилася? Ну, ця тема близька зараз, мені здається, для кожного українця. А зародилася вона, звичайно, з книжки. Книжку, яку прочитали ми в студії з дітьми. І захотілося її відтворити на сцені, показати широкому глядачу. От. Як трапилася вона вам на очі? Як трапилася на очі? Ну, це така цікава історія. Спочатку я побачила цю книжечку в Фейсбуці, інформацію про вихід її. Але прочитавши анотацію, я не поспішила в книгарню, щоб її купити. Тому що в анотації було сказано, що книжка про те, як дитина бачила події Майдану. І знаєте, знаючи, що писала доросла людина, я завагалася. Думаю, ну всі ми дорослі, ми трошки все-таки є маніпуляторами. І, можливо, авторка хоче якісь свої емоції, переживання видати за дитячі. І в стрічці ця новина пройшла. Але потім за декілька днів я потрапила все-таки в книгарню і побачила на полиці цю книжку. Взяла її до рук, почала читати, зрозуміла, що я вже з книгарні вийду тільки з цією книжкою. Настільки вона написана легко, настільки доступно. І я справді повірила, що це переживання дитини відтворені. З творчістю Галини Кирпо я не була знайома. Наступним кроком було те, щоб прийти і подивитися, що ж це за письменниця, яка змогла так відтворити, передати такі от почуття, емоції. Відкриваю інтернет і починаю читати автобіографію авторки. В моїй уяві, знову таки після перечитання книжки цієї, в моїй уяві виникла така молода особа, можливо, молода жінка, яка втратила чоловіка і яка має маленьку дитину. Ці переживання, можливо, вони обговорювали з своєю дочкою. І от в мене історія так. Я вибачаюсь. Це ваші враження. Да, це мої враження, так. Читаю, доросла жінка, поетеса, прозаїк, журналіст, перекладач. Я була справді здивована і вражена, як от можна було передати емоції дитини, дорослій людині. Тому що для мене, я сам, ну, вже сама ж не маленька дитина, все рівно якісь от емоції мої не завжди співпадають з емоціями дітьми. А Галина Миколаївна просто зробила чудо. Я так рахую. Дуже чарівна книжка, дуже гарно написана. Розкажіть історію цього оповідання. І от враження, власне, ваших вихованців, коли ви їм запропонували цей матеріал? Ви знаєте, я коли от запропонувала цей матеріал дітям, ми спочатку перечитали, звичайно, цю книгу разом в студії, перечитали повністю цю історію, обговорювали її. Що мене вразило, після того, як ми перечитали цю книгу, і ще не були роздані ролі, ми ще так би якби не почали працювати над виставою, дивлюсь на наступну репетицію, одна дитина приходить з книжкою, інша дитина приходить з книжкою. І я звертаюся, о, молодець, там купив, да, я вдома перечитував цю книгу, вона мене настільки вразила, мені настільки сподобалося. Я кажу, так от візьміть книжечку в студії, почитаєте і принесете в студію. Ні, я хочу мати свою таку настільну книжку. І діти от дуже підтримали цю ідею. Насправді тут небагато героїв. Історія розповідає про дівчинку, про маму, дівчинка, яка втратила тата на Майдані. Ще в цій книжці є такі герої, як її двоюрідний братик і дівчинка-біженка, переселенка. От, більше таких героїв немає. Але ми зробили цей проект таким, щоб кожна дитина змогла в ньому
прийняти участь і показати свої емоції. Діти зазвичай, коли працюють над якимись от казковими проектами, вони: «А ким я буду в цій виставі?» Тут навіть таких питань не виникало. Всі хотіли зіграти роль, але, ну, як вам сказати, хотіли зіграти всі роль. Але коли ми от визначали, да, хто буде грати, ніяких суперечок не було. Так, не було суперечок. Ну, взагалі, цікаво було дуже працювати. Так. Я хочу вас запитати, от розкажіть про свою роль, ваші відчуття, і чи були якісь труднощі, можливо, на репетиціях? Щось, можливо, не виходило, або навпаки. Я граю роль хлопчика, в якого тато на даний момент знаходиться на війні. Звичайно, труднощі були, тому що я зазвичай граю ролі казкових героїв, а тут довелося грати драматичну роль, ну, реальної людини і передати всі емоції і почуття. Ну, як ви готувались до цієї ролі? Можливо, перечитували ще якийсь матеріал, десь ще черпали інформацію, можливо, розповіді чули? Ну так, звичайно, я слідкував за новинами, які йшли по телевізору, за цими війнами на Майдані, на подіями, цими подіями. За цими подіями. І дуже переживав, ми разом зі сім'єю дуже співчували тим дітям, в яких немає тата на даний момент. Тобто ви не були осторонь цих подій, ви були її, як то кажуть, активним учасником, співпереживали тому, що ми бачили з екранів телевізора, скажімо. От більшість з нас хоче вберегти своїх дітей від негативної інформації, яка може, знаєте, повпливати і дати великої шкоди психологічному благополуччю дитини, зашкодити. Ось, як ви вважаєте, чи потрібно це? Чи потрібно якось дитину ізолювати від цього? Ви знаєте, ну насправді ізолювати неможливо дитину від негативної інформації. Ми живемо в такий час, коли інформація оточує нас всюди, так? І телебачення, і інтернет, і діти все бачать. Тому мені здається, що краще, коли батьки спілкуються, розповідають, що в житті, ну, не завжди буває все добре, гладко, в житті є проблеми, і діти мають бути обізнані і адаптовані до різних сімей, ну, життєвих ситуацій. От в такому, моя така думка. Я знаю, що ви знайомі із авторкою. Мій тато, оповідання «Мій тато став зіркою» Галиною Кирпою. Як відбулося ваше знайомство і чим цікава вам ця особистість? Ну, на жаль, ми особисто ще не мали такої можливості побачитися і познайомитися. Знайомство наше заочне, спілкуємося ми по телефону досить таки часто. Дуже мене вразила ця жінка. Я її розпитувала, ну, насправді, як відбувалася робота, що її надихнуло на написання такої книжки. Кажу, тому що вразило і... Спочатку, кажу, вона вимальовувалася мені зовсім іншою, насправді. І коли ми з нею познайомилися, вона розказала дуже цікаву історію. Також дуже переживала за події, які відбувалися на Майдані. Була в Києві, проводжала загиблих героїв Небесної Сотні. І от розповідала одного разу, коли стояли вони на Майдані, біля однієї струни вона побачила маму з маленькою дівчинкою і каже: «Я настільки була вражена цією дитиною, що мені прийшла от така ідея написання такого твору». Над твором працювала Галина Миколаївна приблизно рік, і коли вже мали випускати книжку, треба було вже називати всіх героїв, то головна героїня так і залишилася без імені. Вона всюди в книжці прописана як дівчинка. Галина Миколаївна каже, що задумалась, хотіла її назвати, але потім, коли, ну, думала, яке ім'я їй дати,
прийшла така думка, що таких дівчаток, на жаль, зараз в Україні дуже багато. Тому головна героїня залишилася без імені. Таких дівчаток шкода, багато. Але насправді дуже багато. До речі, щодо подій на Майдані, от ви, Савелій, вже ж ніби дорослий хлопчик, от ваші усвідомлення, ваше ставлення до подій, які були на Майдані, ось як ви думаєте, чому люди вийшли на Майдан? Щоб відстоювати право, і я гадаю, що через політичні проблеми не мають гинути люди. І... Певно, все. Дуже багато сімей залишилось без батька, без чоловіка. До речі, пані Наталі, коли ви писали сценарій, ви щось домислювали своє? Ні, фактично ні. Нічого такого не було домислено. Можливо, якісь такі техніки, ну, режисерські прийоми, да, свої, але сценарій повністю... зроблений за мотивами книжки «Мій тато став зіркою». А, до речі, чи знайомі ви з іншими творами цієї авторки і чи маєте на меті в подальшому інсценізувати її твори? Я якби мало ще знайома з книжками, з творчістю Галини Кирпи, але маю від неї ось таку книжечку поетичну, я її прочитала, мені дуже подобається вона. От. А зараз чекаю вихід в світ нової книжки Галини Кирпи «13-й місяць у році». Мені цікаво її перечитати теж, тому що авторка розповідала трішечки, ну, про неї трішки. І, можливо, ми попрацюємо з цією книжкою над новим проєктом. Зараз наразі інші проєкти в нас. Зрозуміло. От цікаво, зі скількох років ви, Савелію, відвідуєте творчу студію і чому саме... Ну, з'явилося бажання займатися театральним мистецтвом, скажімо, там, футболом чи іншими якимись юнацькими захопленнями. Чи ви поєднуєте усе? Я займаюся у цій студії близько 3 років. Та, ну, пішов я туди так випадково. Тому що я раніше ходив на танці, вони мені не подобалися. Але... А кому подобалося? Танцювати не подобалося. Мамі? Да, зазвичай батькам подобається, щоб діти їхні танцювали. Зараз я, звичайно, жалію, що не продовжив там займатися, але ну, я кинув танці, і мама сказала, що давай ти будеш ходити в театральну студію. Я сказав, ну давай спробую. І от так. Прийшов, сподобалось. Це захоплення вам вже подобається? Так, сподобалось. До речі, Савелій ще займається скрипкою, музичну освіту здобуває. Паралельно вокалом займається, він так скромно про себе. Використовуєте ви в своїх, скажімо, постановках ось якісь гру на музичних інструментах своїх вихованців? Поки ще ні, але ми працюємо над цим. Савелій, от вокальні дані, так, використовуємо, співає періодично, час від часу в музичних наших проєктах. Я ще хотіла б вас запитати, от чи багато у вас вихованців, рідні, яких беруть участь в АТО? Або ж, можливо, були на Майдані, а можливо, і загинули? Ну, є такі вихованці, небагато, але є в нас. Дівчатка займається в студії, тато, котрих був в зоні АТО, Богу дякувати, він повернувся живий і здоровий, все добре в них. От, і радіємо з того. Успіх вистави залежить від багатьох чинників. Це і сценарій, звісно, це і гра акторів, і музичне, а також художнє оформлення. Розкажіть про свою команду. Команду? Наша команда складається, у нас не так багато, складається з вокаліста, хореографа. До нас долучаються різноманітні люди, волонтери, які хочуть допомогти в створенні проєкту. Зокрема, проєкт «Мій тато став зіркою», він цікавий ще тим, що відбувається дія на сцені і на екрані. Паралельно йде такий мультиплікаційний супровід. Допомагала нам в створенні цього проєкту Ольга Шкідина, керівник гуртка «Дитячо-юнацька телестудія Палацу учнівської молоді». Діти наші малювали картинки, а вона їх оживляла. От.
Це саме співпраця цієї вистави? Так, це конкретно в цій виставі. Ну, мій тато став зіркою. Цікаво нам було з нею працювати. Авторка Галина Кирпа писала своє оповідання дуже довго. Скільки часу ви працювали над своєю виставою? Ми працювали над виставою на протязі десь 5 місяців. Це багато чи нормально, як для постановки п'єси? Ви знаєте, враховуючи, що п'єса займає невеликий час, то нормально. До речі, які дітки можуть у вас навчатися, які вимоги до них, чи як відбувається прослуховування? Ви знаєте, як такого прослуховування в нас немає насправді. В нас є бажання дитини займатися в студії. Дітки, от коли приходять, ми навіть батьки хочуть зразу: от, ви берете в студію дитинку чи ні, з першого заняття. Я завжди кажу, що дитина має спочатку адаптуватися. За один урок дитина не може розкритись як особистість. Завжди ми придивлюємося. Дитина ходить там на протязі тижня, 2 тижнів, займається, знайомиться з дітьми, знайомиться з педагогами, потихеньку розкривається. Ми вже бачимо, які в неї таланти. Ну і відповідно дитина сама визначається, чи їй це подобається, чи ні. Тому що, на жаль, от так як Савелій каже, пішов, потім кинув. Мені хочеться, щоб дитина, яка ходить в студію, щоб їй це подобалось, і вона насправді хотіла займатися, хотіла щось показувати, творити на сцені. А за одне заняття дитину відкрити дуже важко. Треба, щоб дитина... Чи всім вистачає ролей? Чи може кожна дитина у вас реалізувати себе, свій потенціал? Ви знаєте, кожна дитина може реалізувати свій потенціал. Да, звичайно, діти хочуть зразу грати якусь роль. Це найскладніше. Але я знаю, мені здається, Савелі вистачає, правда, ролі всім. Кожен може себе показати і розкрити свій талант. Я завжди їм кажу так: найважче розкрити свій талант, коли ти не маєш тексту, коли ти актор другого плану. Зробити так, щоб на тебе було цікаво дивитися, щоб глядач зрозумів, чому ти там на сцені. З текстом, звичайно, більш ясно, що ти хотів сказати, що ти хотів показати. А коли доводиться грати пантоміму і показувати якісь емоції, це вже складніше. Так. Але діти справляються, хтось краще, хтось гірше. Ну, але ж ми вчимося. Повернемося до прем'єри вашої. Мій тато став зіркою. Як сприймав глядач? Або ж оцінка якогось авторитетного журі професіоналів? Ну, оцінка професійного журі ще ми не показували таким професіоналам, а глядач сприйняв досить таки добре, тому що презентація вистави була в листопаді, до Дня Гідності. Вистава була сприйнята, знаєте, в залі сиділи люди, тишина була. Потім, коли закінчилося дійство, підходили і навіть чоловіки казали: ви знаєте, пані Наталю, були такі моменти, коли я плакав, або коли в мене ком в горлі стояв. Ну, я розумію, якщо про це вже говорять чоловіки, вони не дуже люблять свої емоції показувати і розповідати про них, то, напевне, все-таки робота була зроблена достойно. Мені так здається. Савелію, от ви як актори, юні актори, чи все вдалося, те, що було задумалося в роботі, ось, ну, свої відчуття? Чи, можливо, щось не дотягнув, десь не дограв? Ну, викладачі зробили все, що можливо, і я надіюся, що в нас все вдалося. Але ж не все від викладачів залежить. Ну так, звичайно, половина пропадає на сцені, половина того, діти забуваються, особливо якщо є менші, то їм важко, ну. Що головне на сцені? Підтримка, напевно, один одного? Так, звичайно. Мені здається, що Савелій впорався зі своєю задачею досить гарно, мені сподобалося. Я рідко хвалю, завжди, да, зазвичай Савелій щось розповідає, а там ти міг зробити те, а там ти міг зробити те. Ну, напевно, настільки всі переживали перед презентацією цієї вистави.
таке було внутрішнє переживання, але діти були дуже згуртовані і націлені показати, як можна краще цю виставу. Я думаю, що їм вдалося це. Зараз в умовах війни кожен носить свою лепту. Хтось воює, хтось є на передовій, хтось працює в тилу. Веде, тобто, волонтерську благодійну роботу. Я знаю, що ви також маєте благодійні акції. Розкажіть про них. Так, ми підтримуємо фонди. Ну, зазвичай ми підтримуємо фонди, от благодійний фонд «Стопрак». У нас такий є проєкт «Творчість заради життя». Робимо дитячі вистави, покази і збираємо кошти на благодійний фонд «Стопрак». Вже потім після цього ці кошти йдуть купуються ліки і передаються нашій дитячій лікарні, онкогематологічному відділенню. Також ми підтримували дітей-інвалідів. Це громадська організація «Сильні діти». От в січні місяці робили благодійний проєкт, виставу показували «Долина ельфів». Співпрацювали з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Перед Новим роком їздили по Волинській області для особливих діток, показували теж передноворічні вистави. Були в Ковелі, в Нововолинську. Співпрацювали з волонтерською організацією «Меценати для солдата». Тобто, чи маєте на меті з цією виставою, до речі, мій тато став зіркою, виїхати, можливо, за межі Луцька? Ой, нам дуже б хотілося, так, нам дуже б хотілося показати цю виставу не тільки в Луцьку, а й в районах, познайомити чим більше дітей з твором цим. Хотілося, щоб діти наші читали і читали і таку літературу. Пані Наталію, як ви вважаєте, мистецтво – це велика зброя? Звичайно, це дуже велика зброя. Мистецтво лікує душі. Пані Наталію, ви продовжуєте військову тематику, бо працюєте над новим проєктом «Від війни плачуть усі». Розкажіть про це більше. Так, ми працюємо над новим проєктом. Цей проєкт, літературно-мистецький проєкт, він буде створюється за одноіменною книгою «Від війни плачуть» ізраїльської поетеси Тірци Атар. Цю книжку вона написала в 70-ті роки. І ця книжка про війну в Ізраїлі насправді, але перечитуючи цю поезію, це вірші, перечитуючи цю поезію, розумієш, наскільки близька ця тематика сьогодні для нас, для українців. І, на жаль, але від війни плачуть насправді всі, ким би ти не був, чи ким би ти не був за національністю, якби війна приносить тільки біду, тільки нещастя, тільки сльози. Тому дуже хотілося цим проєктом достукатися до сердець людей і щоб вони переключили свою енергетику, якби мовити, переключилися і почали створювати мир, мирне майбутнє, тому що тільки мир дає нам можливість творити, дає нам можливість щось створювати нове, цікаве, ростити наших дітей достойними. Війна приносить біль. Сльози. Що ж, дай Боже нам миру усім. Я дякую вам за цю сьогоднішню зустріч. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях були керівник творчої студії Наталія Журавльова та вихованець цієї студії Савелій Закуштуй. Дякую вам, дякую нашим телеглядачам і до зустрічі. Дякую.